60 спортсменів віком від 6 до 14 років представили Хмельниччину на відкритому всеукраїнському турнірі з тхеквондо ВТФ в Одесі. Міцно тримає в руці призовий кубок 9-річна хмельничанка Вероніка Мушинська. Нагороду «Найкраща спортсменка Південної Пальміри 2017 року» дівчина отримала за найбільшу кількість набраних балів. Я довго йшла, займаючись 4 роки. Билася, вигравала, програвала, вчилася. Ну і вийшло, що тепер я найкраща спортсменка. Сьомим золотом поповнив свою медальну скарбницю на турнірі в Одесі 10-річний Денис Журахівський. На змагання хлопець їхав лише за перемогою, та здобути її, каже, було непросто. Я їхав для того, щоб виграти змагання. Я виграв хлопця, який став третім на Європі. У мене було 5 боїв і 22 суперника. Якщо Вероніка з Денисом тхеквондо ВТФ займаються вже 4 роки, то 6-річна Олександра лише робить перші кроки в цьому спорті. Я просто обрала цей спорт, тому що я хочу бути спортивною дівчинкою. Південна Пальміра – це третє змагання для їх наймолодшої учасниці Олександри Гоптар. З них дівчина повернулася з золотою нагородою, каже, має власний секрет перемоги. Не треба боятися. Якщо ти вже боїшся, то суперниця і тебе так і далі виграє. Загалом на змаганнях команда нашої області здобула 32 медалі і в підсумку вийшла у лідери турніру. Для того, щоб показувати гарний результат на змаганнях, ми тренуємо, як кожного тренера по-різному, ми тренуємося кожен день. Це різні вікові категорії. І дітки тренуються і здобувають свої золоті медалі. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.